З вершини А прямокутника ABCD до його площини проведено перпендикуляр АМ, який дорівнює 5. Знайдіть відстань від точки М до діагоналі BD, якщо АБ дорівнює 15, БЦ дорівнює 20. Щоб знайти нам відстань від точки М до діагоналі BD, ми з точки А проведемо перпендикуляр на BD. Ось він, і назвемо точку Е. І за теоремою про три перпендикуляри МЕ також перпендикулярно до БД. Це і є відстань від точки М до БД. Тобто нам потрібно знайти МЕ. Щоб знайти МЕ, нам потрібно знати АЕ. Розглянемо трикутник АБД, він прямокутний, АД також дорівнює 20, тому що АБЦД – це прямокутник. За теоремою Піфагора знайдемо БД. БД дорівнює катет в квадраті плюс інший катет в квадраті дорівнює гіпотенуза. Вона дорівнює 25. Щоб знайти висоту АЕ, ми скористаємося формулою площі трикутника. Знайдемо площу трикутника АБД. За формулою 1 друга катет помножити на катет. Це дорівнює 150. Ще однією формулою скористаємося для знаходження того ж самого трикутника. 1 друга висота АЕ помножити на основу БД. Ми АЕ не знаємо, буде 2 площі поділити на БД. Тобто 2 помножити на 150 і поділити на 25. Це дорівнює 12. Тобто висоту АЕ ми знайшли, вона 12. А далі, так як трикутник АМЕ прямокутний, АМ перпендикулярно до площини прямокутника, тоді ми за теоремою Піфагора знаходимо МЕ. МЕ дорівнює корінь 5 в квадраті плюс АЕ це буде 12 в квадраті. І ми знаходимо, що це дорівнює 13.